Підсумковий інформаційний випуск області. Подільська панорама. До вашої уваги в студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас і спершу короткий анонс. У хід пішла сокира або проземельний конфлікт у Махаринцях Старокостянтинівського району. Забудовче свавілля чи дії в рамках законодавства? У Хмельницькому черговий конфлікт навколо будівництва нового торгового центру. Спорт. Поділля зіграє черговий домашній матч в Ю-19. 29 тисяч гривень штрафу за те, що обманули селян. Два молокозаводи, які зареєстровані в Житомирській та Київській областях, домовилися знизити закупівельні ціни на сировину від населення. Через це жителі чотирьох сіл Полонського району, з якими працювали ці заготівельники, кілька місяців здавали їм молоко за безцінь. Порушення виявили в антимонопольному комітеті. Після перевірки не знайшли об'єктивних причин для заниження закупівельних цін і тому оштрафували молокозаводи на 29 тисяч гривень за антиконкурентні дії на ринку. В селі Махаринці Старокостянтинівського району вибухнуло конфліктом давнє протистояння поміж селянами та директором приватного підприємства «Агрофірма Махаринці», якого в 2000 році обрали головою колгоспу, і відтоді чоловік очолює сільськогосподарське підприємство та орендує тутешні землі, і до якого за всі ці роки в пайовиків і найманих робітників накопичилося чимало претензій. До редакції телебачення селяни написали заяву за 20 підписами, в якій виклали суть конфлікту. Перша причина, цитую, самоправне перекриття дороги до сміттєзвалища, городів та лісу, обмеження прав громадян вільно пересуватися дорогами, які знаходяться на балансі сільської ради. Тож наша знімальна група вже в Махаринцях, і до нас поволі підтягується місцевий люд. А за цим шлагбаумом саме та дорога, про яку селяни й писали, вона найкоротший шлях до сміттєзвалища, лісу, городів і ставка. Хоча й нею до встановленого на березі озера смітника йти досить далеко. Та директор приватного підприємства забороняє їздити і ходити цією дорогою. Це господарство викуплене, майно викуплене, і це внутріхазяйсна дорога. Внутрігосподарська. Тут є корови, є свині, худоба верха, яку я гляжу, і зараз ми можемо переконатися, вони є все. То як же можна сюди возити на свалку? От є господарська дорога по карті, от сюди проходить і прямо в звалище. Державна, як називає об'їзний шлях підприємець, дорога значно довша і незручна. Та й перекритий шлях повз тваринницькі ферми також комунальна власність. Це підтверджує секретар сільської ради. Дороги знаходяться у комунальній власності сільської ради. Вони в оренді не знаходяться приватного підприємця агрофірми «Махаринець», а знаходяться у комунальній власності. Селяни не хочуть возити сміття околицями і намагаються ігнорувати заборону підприємця, за що, за їхніми словами, систематично чують погрози. Я їхав, сміття вивіз, їхав назад сюди конем з сусідом. Став коло хати, вийшов. Я зайшов до хати, він їхав машиною, вибігає, бере сокиру і хоче мене зарубати. Нема такої людини, щоб він не бив. У мене хлопці помирали, то одного то не дався, а одного бив все время, обіжав все время. Заїдеш на моє цього саме, заріжу коня. Підтвердити факти погроз чи побиття наважуються далеко не всі. Я не боюся, але я не маю що казати. Але далі селяни трохи посміливішали та переконують, господар їх ображає і йдеться не лише про перекриту дорогу. Ці жнива я працював, копійки не дав, брав до мене 100 метра зуба. Там. Що брав? 100 метр зуба хотів на мене набити. За що? Я в нього проробив, жнива вже кончились, він каже, що я п'яний і там все. Переходила по гроші, а він каже, я не дам, вийди звідси. Вивів мене за ворота і нісками її бив. Я ось доживу, гоню худобу, він каже, я тебе зловлю, закопаю, що тебе живої не буде. Директор підприємства всі звинувачення називає наклепом. Цього не було. Це все нагадано. В кожному господарстві чи селі якась неприязнь. А більше всього, що завість. Завість людська. Підприємець каже, йшов пайовикам на зустріч неодноразово, виплачував, що міг, та надавав одноразові допомоги. А причиною конфлікту вважає людську невдячність, підігріту недобросовісною конкуренцією сусідньої агрофірми. Та переманює пайовиків, обіцяючи непомірну для нього плату за користування землею. Так чи інакше, але ці пайовики забирають свої землі в пана Мазуренка і невдовзі спливає термін угод. Підприємець стверджує, затримувати нікого не буде. А от стосовно погроз фізичною розправою, то лише один чоловік виявив юридичну грамотність та написав
написав заяву в правоохоронні органи, на чому наполягала родина чоловіка, зокрема його рідний брат, який, каже, був свідком інциденту. Мене обурило те, що люди самі себе не можуть захистити. Особливо обідно за тих людей, які вже літнього віку, по 90 років, по 70, наскільки вони вже, як кажуть, страждають ці роки. І хочеться їм допомогти. Заява з червня у правоохоронців, і це підтверджує слідчий Старокостянтинівського відділу поліції. За даним фактом, 13 жовтня було підозрюваному вручено повідомлення про підозру, і на даний час триває досудове розслідування. Розслідування триває, виявляються все нові факти, тому до цього конфлікту ми повернемося в програмі «Село і люди» за тиждень. Людська недбалість і мала кількість опадів призвели до загибелі риби у Південному Бузі. Такі висновки зробили в екологічній інспекції після лабораторного дослідження проб води. Нагадаю, риба почала гинути у річці в районі торгівельного центру «Оазис». Дослідження показали, в воді було забагато забруднюючих речовин і замало кисню. За попередніми висновками, на той час риба загинула в першу чергу від того, що не було еколого-санітарного пропуску води через гідротехнічну споруду водосховища на річці Південний Буг. А разом з тим також потрапляли нечистоти через трубу зливової каналізації, яка виведена в річку Південний Буг зі сторони вулиці Прибузької та Каменецької. І саме за характером забрудненості вже можна попередньо сказати, що це були ГОСП побутові фекальні води. А це, ймовірно, може говорити про те, що приватний сектор не санкціоновано підключений до зливової каналізації. І ще зайвий раз про це свідчить те, що на час проведення обстеження атмосферні опади були відсутні, а із даної труби інтенсивно витікали води. А також характер вмісту забруднюючих речовин говорить про те, що це саме господарські фекальні води, тому що там був підвищений вміст азоту амонійного, синтетичних поверхнево-активних речовинок. Це говорить про те, що миючі засоби туди потрапляли, а також фосфатів. Забудовче свавілля чи діє в рамках законодавства? В обласному центрі жителі будинку за адресою Панаса Мирного, 31, проти забудови біля їхнього помешкання. За кілька метрів від під'їзду невдовзі зросте торговий центр. Забудовник запевняє, він буде невеличкий і всі необхідні дозволи на його зведення у них є. А от мешканці будинку переконані, на цьому клаптику землі будуватися не можна. Подробиці за мить у сюжеті. Від ранку тут працюють комунальники, зводять дерев'яний паркан, готують ділянку під забудову. Саме на цьому клаптику землі, це мікрорайон Озерна у Хмельницькому, невдовзі зведуть невеликий торговий центр. Буде будуватися не перед входом. Будівля буде магазин «Принцип» вдоль дороги. Воно звідси буде 30 там, чимось метрів чи 26 метрів від будинку. А власне, що саме там коштує? Торгово-сервісний центр з дитячим кафе. А дитячий майданчик передбачений? Звісно, звичайно. А взагалі площа яка? Площа за будівлі? Так. 330 квадратних метрів. Площа земельної ділянки 1300 квадратних метрів. Та от мешканці будинку за адресою Панаса Мирного, 31, проти таких змін у їхньому дворі. Кажуть, це не будівництво, а самовільне захоплення ділянки. Та от представник забудовника і сам забудовник переконують, усі необхідні документи на зведення об'єкту у них є. Договір оренди землі. Виданий 14-м роком, будь ласка, підписаний, зареєстрований. Будь ласка. Витяг, план землекористування. Та можливі майбутні сусіди нагадують, за чинним законодавством забудовник повинен спершу узгодити все із ними і лише за їхньої згоди розпочинати будівництво. Ми з жителями будинку зустрічалися декілька разів і витяг з державного реєстру. На протязі року багато разів зустрічалися. Хтось був за, хтось був проти. Не зустрічався, самовольно, постійно приїжджають. Та найбільше людей обурюють
обурює той факт, що дерева, котрі вони насаджували власноруч, будуть знищені. У нас садок тут роками люди вирощували. Потрібно, я говорила нашим, збираємося, робимо суботники, прибираємо. Треба буде, зберемось по 300 гривень, зробимо повністю забор, два заїзди. Чого сюди до нас мають влазити? Проте забудовник запевняє, що вирубувати зелені насадження ніхто не планує. Мало того, вони подбають про благоустрій території. Ми зробимо благоустрій, зробимо освітлення, зробимо дитячий майданчик, зробимо парковку для мешканців цього будинку. Аби перешкодити зведенню двоповерхового торгового центру, мешканці будинку, а це здебільшого люди похилого віку, вдались до радикальних заходів. Ми сьогодні хотіли перекрити дорогу, стали, а бусики їдуть на нас, прямо товкає, прямо їде на нас. Не то, що він зупинився, бо йому треба людей вести. До місця події навідались патрульні полісмени. Розбираємося в даній ситуації, поки що так. Викликали слідчо-оперативну групу, так, будемо розбиратися. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Розваги вандалів вартістю 10 тисяч гривень. В обласному центрі потрощили нові таблички із розкладом руху громадського транспорту. Не прослужили вони й 3 місяців. На багатьох зупинках розклади європейського зразка вже встигли і погнути, і розмалювати, а деякі взагалі вкрасти. В електротрансі бідкаються, мовляв, ще за ціни встигли розрахуватися, як потрібно вже купувати нові. Згинають стояки, зривають розклади всередину, розбивають, хоча і воно противандальне, це стекло, вони просто його не знають, не розуміють, яким шляхом забирають і просто викидають. На сьогоднішній день, по нашим підрахункам, 8 табличок вже немає на наших зупинках. Маємо прикрий випадок на Купріна, маємо прикрий випадок на автостанції номер 1, маємо біля стадіону, казалось би, центр міста. Нагадаємо, 149 сучасних табличок із графіком руху тролейбусів та автобусів встановили на початку серпня. Витратили на них чималу суму – 200 тисяч гривень. Нині підприємство знову шукатиме гроші та звертатиметься до вінницької компанії, які ще не встигли доплатити третину за вже виготовлені таблиці. Загалом шкоди в електротрансі оцінюють в 10,5 тисяч гривень. Ми зверталися в обов'язковому порядку до поліції, тому що в нас не тільки таблички, в нас дуже багато на сьогоднішній день і урн для сміття. Нових ми поставили теж, вже їх немає на зупинках. Давайте не будемо байдужими, давайте будемо відслідковувати і доповідати чи в поліцію, чи на наше підприємство, робити зауваження, затримувати цих вандалів, тому що ми живемо в 21 столітті і, кажеться, що не повинно бути такого. У Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни з'явиться нове відділення. Реабілітаційний центр на 35 ліжок планують відкрити вже до кінця року. В ньому відновлюватимуть здоров'я не тільки ветерани та діти війни, а й демобілізовані учасники бойових дій на сході України. Щороку Геннадій Федорович змушений проходити у шпиталі курс лікування, бо 2 поранення постійно нагадують про себе. Чоловік каже, що тут лікують по-особливому. Турбується не тільки про тіло, а й про душу. Перед розвалом Совєтського Союзу, значить, це успіли побудувати цей госпіталь. Да. Ну і от я з тих пор, значить, от кожен рік. У мене дуже хороший госпіталь, виключно підібраний контингент. Віднедавна в закладі надають допомогу демобілізованим учасникам АТО. За цей час у шпиталі лікувалися понад 400 військових. Крім тих захворювань органів і систем, які вони мають, у них також великі психологічні проблеми після перебування на фронтах. Тому ми теж з подвоєною увагою лікуємо не тільки тіло, а лікуємо і душу. Серед атовців, які проходять реабілітацію у цьому шпиталі, Олександр Улійник. Спочатку був на Яворівському полігоні в Немирові місяць, потім місяць в часті в Яворівській, а потім забрали на Луганську область, Сєвєродонецьк, в аеропорт. І так і рік я там на блокпостах був.
Для кращої роботи медичного закладу тут планують відкрити нове відділення. Реабілітаційний центр має з'явитися тут вже до кінця року. Рішенням сесії обласної ради в цьому році виділено частина коштів на ремонт фасаду, на капітальний ремонт приміщень першого поверху, в якому планується розташувати реабілітаційне відділення. На 35 ліжок на сьогодні розпочинаються роботи. До кінця року, я думаю, що ми, що стосується ремонту приміщень для реабілітаційного відділення, ми його благополучно завершимо. В Кам'янці-Подільському освятили каплицю Бліндаж. Відтепер саме там родичі загиблих атовців можуть вшанувати їхню пам'ять. У стіну каплиці, яку збудували за ініціативи капеланів, вмурували меморіальну дошку. На ній викарбували імена усіх 14 героїв кам'янчан, що полягли на війні. А в Городоцькому районі у Кам'янському навчально-виховному комплексі відкрили меморіальну дошку Андрію Жуку. Боєць із позивним «Мауглі» був командиром 3-го батальйону 72-ї окремої механізованої бригади. Він героїчно загинув поблизу Волновахи 27 травня цього року. Екскурсія, що закінчилася кишковою непрохідністю. Після учнівської поїздки до Луцька 14-річна хмельничанка Каріна опинилася на хірургічному столі. Родичі дівчинки у всьому звинувачують вчительку. Кажуть, педагог не слідкувала за харчуванням учнів, і ті купили у сільському магазині та спожили підозрілу їжу. Освітяни провини не визнають, бо запевняють – проконтролювати підлітків у дорозі складно. Медики ж констатують, непрохідність могла виникнути у будь-який інший момент. В ситуації спробувала розібратись Світлана Русіна. Ще в день 14 жовтня хмельницька дев'ятикласниця Каріна фотографувалася та купувала сувеніри. А вже вночі після екскурсії до Луцьку прокинулася від пронизливого болю у животі. Я приїхала з екскурсії, лягла спати, прийняла душ, лягла спати. І в 2 години ночі вона дуже почала боліти живіт. Я почала будити бабушку з дідушкою, вони почали щось... не почула, що я їх бужу, може це мені так сквозь сон, що я б їх почала будити. І вже в 4 години ночі почала рвати. Дівчинку доправили до інфекційної, а згодом до міської дитячої лікарні. Ані аналізи, ані УЗД ситуацію не прояснили, кажуть медики. Вже під час операції виявилося, у Каріни кишкова непрохідність, котру могли спровокувати, зокрема, і спайки після видалення апендиксу 3 роки тому. Раніше чи пізніше воно дало би себе знати. Тут якийсь такий момент вийшовся, в плані. Воно нікуди не спайки, вони є в черевні вторження були, вони себе проявили. На даний час. А от родичі Каріни впевнені, все сталося через відсутність нормального гарячого харчування у дорозі. Та особливо через сумнівні продукти, які діти купили у сільському магазині під час однієї із зупинок автобусу. Отакий зефір діти їли, і вони його жарили на кострі. В першу чергу безвідповідальність класного керівника, яка возила. Тут велика безвідповідальність, тому що вчитель повинен відповідати, діти сіли в автобус і діти приїхали. Школа нас обвинила в тому, що ми винні, що ми дали карманні гроші дитині. А як без грошей дітей відправити на екскурсію таку далі? Освітяни ж переконують, проконтролювати покупки підлітків, тим паче, коли із собою їм дають немалі гроші, часто просто неможливо. Гарячі обіди під час одноденних екскурсій не передбачені, а батькам рекомендують дітей із недугами, особливо шлунково-кишкового тракту, у шкільні подорожі не відпускати. Навіть якщо дитина з такими діагнозами, з такими проблемами по здоров'ю сама і не купує, то рядом завжди знайдеться друг, подружка, діти, які вживають ці продукти, і втриматись від того, щоб їх не вживати, дитині надзвичайно складно. Наразі стан Каріни стабільно важкий, але невпинно покращується. Незабаром дівчинку з реанімації переведуть до хірургічного відділення. Каріна обіцяє тепер споживати лише здорову їжу. Родичі збираються віднести горе-зефір для експертизи. Та шкодують, освітяни здоров'ям учениці досі так і не поцікавилися. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.
Як зробити шкільну освіту якісною? Подільські вчителі хочуть порадитися з батьками. Найближчої суботи в Хмельницькому відбудеться перший в краї освітній форум. Влада, громадськість та педагоги разом обговорять, які зміни необхідні у системі освіти. І нагадаю, що з наступного понеділка на Хмельниччині у більшості шкіл розпочинаються осінні канікули. Вони триватимуть тиждень до 30 жовтня. В обласному центрі з 24 жовтня на відпочинок ідуть 24 школи. Ще у 16 загальноосвітніх закладах осінні канікули розпочнуться на тиждень пізніше. Фестиваль авторської пісні «Вальс Бостон» знову в Хмельницькому. Два дні поспіль знані митці, барди, поети і виконавці інструментальної музики даруватимуть глядачам авторські пісні. Окрім шлягерів, музиканти підготували для глядачів програму за участю досі невідомих авторів. Особливість нинішнього 11-го фесту – формат міні-концертів, акустична сцена і гала-концерт. Наше завдання – дати кожному автору можливість висказатися і знайти свою аудиторію. Ми дали кращим із кращих, тих, кого слухач любить і хоче почути, можливість виступити в форматі міні-концерту. 30-40 хвилин, 5-6 пісень. Другий день буде конкурсна програма, також є вже нові дебютанти, дуже цікаві. Нові пісні, звичайно, будуть. Ми саме тим і відомі, що в нас звучать пісні, які ще ніде не звучать. Але це особливість нашого заходу і його така ізюминка, його родзинка, що пісні не звучали досі. Потім прийде 2-3 роки, вони можуть звучати і на радіо, і десь в якихось інших інтерпретаціях, але автор перший раз довіряє ці пісні нам, нашому глядачу. «Вальс Бостон 2016» триватиме два дні. Дійство відбуватиметься 20-22 жовтня в обласній бібліотеці для юнацтва і Хмельницькій міській школі мистецтв. Вхід вільний. Комплект нагород здобула збірна області на дорослому чемпіонаті України з кульової стрільби, що відбувся в Львові. Там Хмельниччину представили стрілки з Кам'янця-Подільського та Хмельницького. На своєму рахунку вони мають 4 срібні та 6 бронзових медалей. Дехто зі спортсменів на п'єдестал піднявся неодноразово. Зокрема, майстер спорту України міжнародного класу із кульової стрільби Віктор Банькін приніс в скарбницю збірної 3 медалі. Первую свою медаль я взял первый день соревнований. Это было упражнение на 50 метров, стрельба с пистолета, 60 зачетных выстрелов. После упражнения квалификации я попал в финал, зашел со вторым результатом и в финале достиг второе место. На следующий день я стрелял с пневматического пистолета, занял тоже второе место, но данные соревнования проводились без финала, потому после квалификации сразу было награждение, и я занял без финала серебряную медаль, вторую медаль на этих соревнованиях. Третья, где я взял медаль, это было на револьвере. Мы стреляли на открытом воздухе, то есть имеется в виду, что только над нами навес есть, а мишени уже стоят, и сам рубеж находится на открытой площади. Я занял второе место. Было, честно говоря, очень холодно, но и борьба, и конкуренция, мы шли очень плотно результатами, но в итоге я лишь проиграл олимпийскому чемпиону Александру Петреву, который стреляет за Львовскую область. При медали квалификации серебра для меня очень хороший результат. І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе! Житловий комплекс «Софійський портал» розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.